Зображення дівчинки в українському віночку, що біжить полем з кульками, на яких написані основні цінності кожної людини. Саме таке зображення художниця з Харкова Анастасія Худякова нанесла на фасад Довжанського ліцею імені Василя Німчука. Діти були в захваті, всі жителі села були просто в захваті, тому що настільки школа свій зовнішній вигляд змінила, що, можу сказати сміливо, що стала візитівкою нашого села, тому що з тим порівняти з тим, що було і що стало, просто навіть нічого й порівнювати. Раніше на фасаді закладу освіти було зображення радянського політичного діяча. Тому в рамках декомунізації у сільській раді прийняли рішення оновити будівлю та водночас прикрасити школу патріотичним малюнком. Причиною того, що цей витвір мистецтва появився у нас на школі, став Ленін. Тобто в березні 2022 року, вже під час повномасштабного вторгнення, почала сповзати краска з фасаду будівлі, і там появилася дуже велика голова Леніна. І нам треба було щось вирішувати, або його замалювати, або ще якось видалити це творіння залишків комуністичного режиму. Художниця створювала зображення близько 3 тижнів. До розробки дизайну долучили педагогічний колектив, а також учнів школи. Частково, так як це вже були канікули, залучали і працівників нашого ліцею. Хотілося, щоб, звичайно, в такий напружений час обов'язково було відображені патріотичні мотиви. І хотілося все-таки, щоб була якась нотка саме нашого рідного краю, тобто гори, діти, так як діти – це основна цінність будь-якого закладу освіти. І ті основні цінності, сімейні цінності, родинні, батьківщина, мала батьківщина. Тому і ідея була і самої художниці Анастасії, з якою ми тісно співпрацювали і навіть подружилися. Окрім зображення, в рамках реконструкції школи повністю оновили фасад будівлі. Зробити ремонт фасаду. Хоча в той час це не було першочерговим, але все-таки під час бойових дій і в центрі нашої громади появилася голова Леніна, тобто було громадськими активістами, і громада прийнято рішення щодо облагородження фасаду. І якраз в цей час у нас в краї перебувала переміщена особа з Харкова, художниця, яка згодилася не просто зробити ремонт фасаду, а от намалювати такий мурал. Наразі це перший мурал у громаді, проте точно не останній, зазначає її очільник. Надалі прикрашатимуть патріотичними зображеннями і інші заклади освіти та культурні будівлі.